One, two, три, чотири. Восьмерка, бо я не депутат. Я тихий, мирний хлопець, і люблю я дівчат. Дівчата люблять гроші і файні машини. Не важно, яка марка, головне би файно виглядала. Тобі я дам маяк, аби ти знала як. До тебе я приїду, підемо на бесіду. А ти сказала ні, бо в тебе оці дні дуже стрьомні дні. Депутат.